Господь з вами. І з духом твоїм. Слова Святого Євангелія від Святого Матея. Слава тобі, Господи. Того часу Ісус сказав своїм апостолам: «Ось я посилаю вас, як овець поміж вовків. Тому будьте мудрі, як змії, і невинні, як голуби. Стережіться людей, бо видаватимуть вас на суди, і по своїх синагогах будуть вас бичувати. Поведуть вас заради мене до володарів і царів для свідчення і їм, і язичникам. Коли ж видаватимуть вас, не журіться, що і як казати. Дасться вам у ту годину, що казати, бо не ви будете говорити, а Дух Отця вашого, котрий говорить у вас. Брат брата видаватиме на смерть, і батько дитину. І повстануть діти проти батьків, і вбиватимуть їх. Вас будуть усі ненавидіти за моє ім'я, але хто витерпить до кінця, той буде спасенний. Коли ж будуть вас переслідувати в цьому місці, втікайте до іншого. Воістину кажу вам, не встигнете обійти ізраїльських міст, як прийде Син Людський». Це є Слово Господнє. Слава тобі, Христе! Дорогі брати та сестри, дорогі глядачі, це Євангелія від Святого Матея, яку ми сьогодні чуємо, 10 розділ. Господь керує до кожного з нас, спочатку до апостолів, але через них до кожного з нас це послання. Ось я посилаю вас, як овець поміж вовків. Тобто Господь сьогодні говорить кожному з нас в нашій життєвій ситуації, там, де ми є, йди, проголошуй, бо я з тобою. Йди, бо не ти будеш говорити, а Святий Дух, який наповнює віруючих, який наповнює людину, християнина, який є близько Бога, який користається з таїнства покаяння, який має щоденну молитву, який намагається жити згідно з Божими заповідями. І ще сьогодні Ісус говорить, дає порівняння: «Тому будьте мудрі, як змії, і невинні, як голуби». І знаємо, що змій в Святому Письмі є дуже хитрий, дуже мудрий, такою людською мудрістю. Але Господь сьогодні хоче сказати: будьте мудрі цією Божою мудрістю, яка для людей може здаватися смішною, наївною, може будуть вас глузувати, може будуть вас переслідувати. І бачимо, що ці слова Євангелія збуваються сьогодні, в нашому 21 столітті. Хоча маємо новітні технології, хоча маємо інтернет, телебачення, то зараз, як ніколи в історії церкви, триває переслідування християн. По статистиці, кожні 3 хвилини десь на планеті є за віру, помирає один християнин. Тобто, якщо наша Євхаристія триває около 30-40 хвилин, тобто 10-12 чоловік десь на землі віддають своє життя за віру, віддають своє життя за Христа, за ці цінності. Також сьогодні, коли світ має новітні технології, є велика загроза людському життю через аборти, через евтаназії. Одна християнка в Канаді була вкинута до в'язниці тільки тому, що вона приходила перед клінікою, де виконувались аборти, і молилася своїм прикладом, показуючи, що це життя ненароджене має право народитися, має право побачити цей Божий світ. І це є, власне, якось така ненормальність,
що ті, які народилися, які живуть, забирають життя, вбивають ненароджених дітей, вбивають слабких людей, хворих через евтаназію, ті, які вже, на їхній погляд, нічого не можуть дати людству. І сьогодні Ісус заохочує нас іти і проповідувати, власне, в цей світ. Але маємо бути мудрими. Маємо бути наповнені цією мудрістю Божою, яку дає Святий Дух. Ісус далі говорить своїм учням: не бійтеся, що маєте говорити в цей час, в час цих випробувань, в цю годину сам Господь дасть вам слова, що і як маєте говорити, що і як маєте давати свідоцтво своєї віри. Знаходимось на Євхаристії. Як говорив святий Іоанн Павло ІІ, це джерело і щит має бути для кожного християнина, центр. І, власне, з цього джерела маємо черпати сили для того, щоб давати свідоцтво, щоб бути такими апостолами, які сьогодні Господь посилає там, де ми є, священників, монахів, монахинь, але передусім осіб світських, які живуть в родинах, в суспільстві, де ці християнські цінності починають затиратися. Власне, маємо бути такими свідками, не боятися сказати, що я є віруюча людина, не боятися перехреститися біля храму, не стидатися того. І сказати, що в неділю я йду до храму, а не на базар. І, власне, своїм християнським життям показувати, що Господь в моєму житті є на першому місці. Тоді Він поблагословить. І нехай для оточуючих, можливо, буду казатися смішним чи висміюваним, але Господь через моє життя, через мій приклад, можливо, покаже дорогу спасіння іншій людині, яка зі мною поруч, може, мій чоловік, мої діти, рідні, знайомі, які є далеко від Бога. Тож не біймося прийняти це Боже послання і нести цю Євангелію, це Боже Слово і свідоцтвом своєго життя запалювати інших, йти дорогою, яка провадить до Бога, до спасіння. Амінь. Богу подяку.